Там було наведено в двох містах була переправа в районі Білогорівки. В одному місці три розбитих понтони. Да, оце російські танки, які заїхали, повернувши башти назад. Скоріше за все, шість російських танків були затоплені, щоб унеможливити їхнє захоплення українськими воїнами. Після того, як були розбиті понтони нашою артилерією, і ворог був вибитий з плацдарму. В районі плацдарму нарахували, зараз кажуть, там 73 одиниці бойової техніки. Це далеко не все. Я був особисто і бачив, що під час техніку, яка на ці кадри не потрапила, я фотографував її. Далеко не все підраховано. І можу сказати, що насправді понад 100 одиниць бойової техніки, як мінімум понад 100, знищено під час спроб переправитись через Сіверський Донець у боях 5-13 травня. Величезні втрати, це тільки те, що ми бачимо, скоріше за все, ця цифра може бути не остаточною, можуть втрати сягати до 150 одиниць бойової техніки. Ми розуміємо, які величезні втрати в людях. Російське командування змогло переправити, створити біля Білогорівки плацдарм, але потужними контратаками наших військ ворога було вибито. Повністю вибито з нашого берега Сіверського Донця. Противник зараз переправився на той берег, звідки він проводив наступ. А поки що продовжуються, вони там стоять. Але українські війська успішно продовжують з ними вогневий бій, щоб унеможливити створення, повторення цих переправ, в принципі. Це величезний успіх. Хочу відмітити, що знищено фактично 4 місця переправ через Сіверський Донець. А величезна купа інженерної техніки, величезна купа бойової техніки. А російське командування змогло переправити на плацдарм в районі Білогорівки.